У битві з кліматичними змінами та за енергонезалежність світ сьогодні в активному пошуку альтернативних джерел енергії. Сонце, вода, вітер та атом поки не можуть повністю задовольнити безпечні потреби людства. А відмова від вуглеводнів вже стає світовим трендом, тож потрібен новий ресурс. І це водень. Його називають паливом майбутнього, а технології нині активно розвиваються. До того ж, водню багато. Це найпоширеніший хімічний елемент у Всесвіті. Безпечний, екологічний і економічний. Найбільше вироблятимуть водню у світі найближчі роками Австралія, Емірати, Саудівська Аравія і Україна теж мають це шанси. Та чи скористається? Матеріал Олени Астахови. Водневе авто їздить тихо, розганяється швидко і не має шкідливих викидів. Чудова тачка, вже проїхала близько 3000 кілометрів. І далі будемо розвивати цю технологію, тому що це дійсно екологічно. Коли зупиняємось, водій показує, що витікає з вихлопної труби. Це сама звичайна чиста вода. Абсолютно чиста. Вона в основному виходить паром. Я вам можу навіть показати, що я її п'ю. В Україні вже є кілька водневих авто, але поки їздить лише одне. Заправок нема. Ця компанія самотужки зробила мобільну АЗС. Електролізер, який виробляє самий водень, накопитель – це великі сучасні балони, які витримують великий тиск, великий компресор, який створює тиск приблизно 700 атмосфер. Така заправка має пройти випробування і сертифікацію для масового поширення і використання. Бак такої автівки наповнюється водним за 3-4 хвилини і його вистачає на 700 кілометрів. На відміну від електрокарів, машини на водні не потребують громіздких літій-іонних батарей, які поки невідомо, як утилізувати. Україна має потенціал водневого виробництва. Потрібні вода, електроенергія і обладнання. Воду не треба брати із річки для водню. Воду можна брати із моря і чистити її, очищати зворотнім осмосом. Можна брати із споруд очисних. У Європі попит на водень зростає, однак саме на зелений – з відновлюваних джерел енергії. У нас сонце класне, і вітер у нас класний, і відносно земля у нас недорога. Цим треба користуватися і заробляти гроші для українців. Україні нині розробляють два проекти водневих виробництв для внутрішнього ринку і на експорт. В нашій уяві от має так виглядати частина Ріні – морський порт. Ну, хіба це погана картинка? Одним із оптимальних районів дислокації виробництва в промисловому масштабі є південь України. Інша компанія теж планує виробництво на півдні. Ми будемо і водень виробляти, плануємо і аміак. Водень може просто напряму на заправки, на наш ринок внутрішній. Аміак можна транспортувати як для наших, для добрив, так і на закордонні заказ. Технологічне виробництво водню потребує інвестицій. Водень може замінити бензин і стати в пригоді для опалення. Зайве казати, як це важливо для енергонезалежності України. І з такими цінами, як на газ, підняли в Європі Росія більше тисячі доларів, то на сьогоднішній день вже вигідніше отримувати електролізом зелений водень і використовувати, замінювати газ. Водним уже заправляють японські, корейські та китайські машини і потяги. У вересні з Німеччини до Франції прибув перший у світі пасажирський поїзд на водні польського виробництва. Потяг тихий, швидкий і зовсім немає шкідливих викидів, крім води і водневої пари. Максимальна швидкість, яку він розвиває, 140 кілометрів на годину і може проїхати 1000 кілометрів на одному заряді. У потязі можна розмістити 300 пасажирів. Замовили такі потяги вже кілька європейських країн. У планах США і Канади розвивати вантажний транспорт на водні, який має всі шанси стати екологічним ресурсом майбутнього. Олена Астахова, Анна Боль, Олексій Євченко, Володимир Коваленко. Факти ICTV.